Ми живемо, доля нам так розпорядилася, в надзвичайно складний час. Крайні 5 років, війна, випробування, дуже багато різних викликів, зараз вибори, але сьогодні тут присутня перед вами вся колегія Служби безпеки. Тому що ми всі чудово усвідомлюємо, наскільки важливо нашому офіцеру, прапорщику, нашому військовослужбовцю мати хороший, добрий настрій, оскільки він напряму залежить від погоди в домі, як колись казали, правда? Надзвичайно важливо і збільшується мотивація до служби, коли сім'я, коли дітки, коли дружина, інколи члени іншої родини мають свій дах над головою. У нас сьогодні дуже хороша нагода, і саме тому, як я сказав, ми всі тут біля вас, і ми всі разом, оскільки ми ввели в експлуатацію, побудували новий будинок для наших співробітників. Сьогодні будуть вручені ключі від помешкань, ордери на квартири, на житло від 125 квартир. В 2015 році, коли я і члени колегії, і наша вся команда велика заступила на бойове чергування у Службі безпеки України, одним з пріоритетних завдань ми поставили для себе вирішення соціально-побутових питань. Поруч, звичайно, з бойовими завданнями, з викликами, які на той час поставило перед нами життя. Я вважаю, що за цей час, за 4 роки, Службі безпеки України є чим пишатися. За 4 роки, з 2015 року по сьогоднішній день, у Службі безпеки України збудовано і вручено співробітникам 1557 квартир. Я вважаю, що цим самим поставили своєрідний рекорд. Більше не було з часу створення Служби безпеки, який через декілька днів виповниться 27 років. Ще що дуже є важливим, впродовж всього цього часу житло, яке будувалося у Службі безпеки, є хорошим, надзвичайно хорошим по якості, і сьогодні ви в цьому черговий раз переконаєтеся, і воно, я не побоюсь цього слова, є одним з самих дешевих по вартості. І коли починали цю роботу, в нас були розмови з керівництвом Служби безпеки, з членами колегії і з керівництвом нашого департаменту господарського забезпечення, зокрема з генералом Кіптенко, який стоїть від мене справа, з вас зліва на фланзі. Ми домовилися просто будувати житло і просто, що ніхто не буде красти грошей. Мені дуже приємно. І я хочу сьогодні похвалити і генерала Кіптенка, і департамент господарського забезпечення, і наших забудовників, які будують за таку вартість такої якості житло. Саме тому, що ми надзвичайно ретельно підходимо до тих, кому вручаємо з таким боєм вибиті від держави, в хорошому розумінні, звичайно, цього слова, кошти для будівництва житла. Я наведу вам конкретні цифри, мушу підглянути. Середня опосередкована вартість по місту Києву складає за 1 квадратний метр 13 849 гривень. Квартири, які збудовані і ключі від яких ви отримаєте сьогодні, вартість квадратного метра складає 9 983 гривні. Такої ціни не може дати ніхто. Я спілкувався з багатьма будівельниками, керівниками будівельних компаній, і вони вражені. Так само мені, звичайно, приємно сказати, що взятий не просто темп, якість, але і за основу той факт, що сім'ї, які заходять, або члени родин в новозбудовані квартири, мають заходити в квартири, де помита підлога і помиті вікна. На цей раз ми нічого не порушили, Володимир Володимирович? Помита підлога і помиті вікна. І я не знаю іншої організації, можливо є, але я її не знаю, які ще так роблять. Я пам'ятаю, коли отримав свою квартиру у Службі безпеки, мені було далеко за 30 років, і коли я зайшов в цю квартиру, де було купа будівельної сміття, неоштукатурені стіни, ми ще довго робили ремонт. Я пишаюся тим, що сьогодні Служба безпеки України має можливість вручити ключі від квартир, які є в зовсім іншому стані. Сьогодні ви в цьому переконаєтесь.
поточного року, крім того, що ми вручаємо сьогодні ключі від квартир, ми плануємо забезпечити житлом ще 209 співробітників Служби безпеки. Вперше з часу існування служби також ми започаткували практику ділитися грошима, які нам видає держава для будівництва житла з регіональними органами. І це також зрушило дуже добре чергу в колективах регіональних управлінь. В найближчій перспективі будівництво житлового комплексу в місті Києві, будівництво якого вже започатковано, це на 1199 квартир. Крім цього, планується збудувати 162 квартири у Вінниці, 99 у Львові, 90 у Тернополі, 73 в Запоріжжі. І започатковане будівництво житла на 54 квартири у Хмельницькому, Сумах також. Крім цього, ми вживаємо усіх можливих заходів для покращення нашої інфраструктури. І я можу сказати, що без бюджетних коштів за звітний період нами збудовано 54 квартири на наших комплексах у Конча-Заспі, а також 96 квартир отримано у місті Бучі. Крім цього, нам вдалося збудувати, знову ж таки, без копійки бюджетних коштів, дуже хороший басейн, я думаю, що багато хто вже в ньому навіть і купалися, ввести в експлуатацію в нашому будинку відпочинку в місті Одеса. Єдиний басейн у місті Одеса, який має 25 метрів, 25-метрові доріжки і заповнений морською водою. І відпочиваючи в цьому комплексі, мають можливість оздоровитися як наші військовослужбовці, так і члени наших родин. Сьогодні серед 125 військовослужбовців, які отримують ключі від квартири, 77 учасників бойових дій. Крім цього, серед наших бойових побратимів отримують ключі від квартир вдови наших співробітників, які віддали життя за батьківщину. Це сім'ї підполковників Андрія Долгова, Олександра Блохіна і прапорщика Юрія Журавльова. За останні 4 роки 14 сімей наших загиблих побратимів так само отримали житло. Скільки в нас вистачить сили, ми будемо робити все можливе, щоб не просто пам'ятали ми усі про тих, хто віддав саме дороге – життя, але і робитимемо все можливе, щоб їхні сім'ї відчували нашу турботу. Саме сьогодні, 21 березня, у цей день, у 2015 році, загинув на Донбасі під час виконання свого службового обов'язку наш бойовий побратим Віктор Манзик з Волині, залишивши зовсім молоду дружину і свою сім'ю без годувальника. Я пропоную вшанувати їх світлу пам'ять і пам'ять усіх тих, хто віддав життя за Україну, за її волю, хвилиною мовчання. Я зараз розумію і ваше хвилювання, і розумію те нетерпіння, з яким ви очікуєте зайти вперше в свій дім. І тому ми не будемо затягувати нашу церемонію. Я хочу привітати усіх вас, шановні колеги, привітати ваші сім'ї, ваші родини, ваших дітей з наступаючим святом, з 27-ю річницею, з Дня створення Служби безпеки України. Я бажаю вам усім, вашим сім'ям, простого людського щастя. Я дуже хочу, щоб цей перелік з тих 27 хлопців, які загинули, більше не продовжився, щоб ми зупинилися на цьому. Я дуже хочу, щоб в цих сім'ях, в цих квартирах, в цьому будинку народжувалися нові громадяни України, хлопчики і дівчатка. Я дуже хочу, щоб ми усі пишалися тим, що ми є військовослужбовцями Служби безпеки, і що ми робимо настільки потрібну
цей час для нашої держави роботу. Я пишаюся тим, що я один з вас, що я також член цього колективу. Ми надалі робитимемо все можливе. Ми сьогодні спілкувалися з членами колегії, щоб таке поняття, як черга на житло у Службі безпеки, звести на нівець. І щоб житло, яке отримують наші військовослужбовці, було кращим. Я ще раз всіх вас вітаю з цим святом, вітаю з отриманням житла. І нехай в цьому домі від сьогодні просто поселиться щастя. Слава Україні! Будь ласка. А це ще фір для мами? Для мами і для сім'ї ще скороварка. Боже, дякую.